Здоров! Сьогодні нарешті розповім вам про CringeFall, бо нещодавно мені вдалося її помацати. Але спершу хочу подякувати цим прекрасним людям, які постійно підтримують мій канал. І окремо хочу подякувати Дескорду. Дякую тобі і щиро зичу успіху, і нехай тебе лихо оминає 10-ю дорогою. Перші враження від гри? О господи, яка ж вона дерев'яна. Із оптимізацією ніби все добре, але з серверною частиною то просто жах. Навіть в PAX Day так не лагало. Постійні розсинхрони. Пролаги. Персонажі з'являються і зникають, що суперечить всім законам фізики. Грати в це просто неможливо. Графіка загалом непогана. Неприємна, але і не напряжна. А якщо помудрувати в налаштуваннях, можна вийти у віконце. Жартую. Можна вийти на нормальну картинку. Навколишній світ приємний, але дуже пустий. Від слова взагалі. Лор і його оповідь майже відсутні. Квестові локації дуже далеко від місця взяття квесту. Самі квести, просто всі на вбивство сотень мобів і лутання сотень скринь, що в свою чергу нудно аж до зелених ригачок. Одна з небагатьох речей, за яку я похвалю CringeFall, це редактор персонажів. Він дійсно дуже крутий, дуже детальний і, мабуть, це одна єдина довершена механіка, яка зроблена в грі добре і до кінця. Також, що стосується навколишнього середовища, мені дуже не сподобались міста. Левел дизайн просто жахливий. Я взагалі в шоці. Я був на багатьох альфах і бетах, але прям такого жаху я ще не бачив. Інтерфейс хоч і непоганий і повністю налаштовується. Панельки, їх розташування, розмір тощо. А от керування не дуже. Купа різних менюшок, підменюшок, зайвих рухів і оцих всіх дратівливих речей, які прямо жовті. Як я вже і казав раніше, гра максимально дерев'яна. Загалом анімації і хореографія персонажів – це просто блендер у очі. А це те, що ви будете бачити перед собою, якщо наважитись грати в це. Ти не відчуваєш ні контролю за персонажем, ні якусь атмосферність, абсолютно взагалі нічого. Все, що я відчував, коли дивився на цю картинку, це виключно біль і страждання. Ще одна з небагатьох речей, за яку хочеться похвалити CringeFall напівпрутня. Це кількість і різноманітність контенту. Його реально багато. Світові боси, підземелля, портали, як в New World, облоги замків, каравани, морський контент, мирні професії, інстансові PvP-події, арени, дезматчі, захоплення прапору тощо. І все це на доволі різноманітних мапах. Але реалізація всього цього просто жахлива. А через технічні і візуальні причини, які я називав раніше, грати в це просто неможливо. Ти реально не можеш отримувати задоволення, коли в грі все настільки погано, починаючи від базових речей. Також окремо я хочу виділити як плюс це PvP-систему. Як я і казав в минулих своїх відео, є окремий PvP-канал, де PvP увімкнене постійно, окрім мирних зон в містах. Вийшовши за місто, і все. Гуляй рука, балді пісюн. Без обмежень, авторизації через дія-підпис, бийся з ким хочеш і коли хочеш. І це просто прекрасно. Оце PvP було єдиним приємним і веселим досвідом за весь час бети, бо я з першого рівня пішов різати інших гравців. Але бойова система – це нічний кошмар. А разом з жахливою хореографією персонажів і поганими анімаціями – це взагалі ультратоксична суміш. Я так не ригав, навіть коли показали бету Throne and Liberty в Кореї. Твоя броня і зброя визначає твій клас і стиль гри. Зброя прокачується так, як і в New World. Кожна зброя має по 2 гілки, по 6 активних скілів в кожній. І пасивки, якими можна ці скіли прокачувати. І додати їм нових ефектів. Але системі не вистачає глибини. І все це просто не має сенсу. Бо єдине, що ти отримуєш з рівнем навички, це шкоду. А всі навички спроєктовані таким чином, щоб просто наносити шкоду. Немає абсолютно ніякої різниці між навичками, окрім кривої і ще кривішої анімації. Балансу нуль. Виграє той, хто попаде скілом перший, або взагалі, якщо попаде через люті розсинхрони. У мене реально
сильно палає, бо я вважаю, що MMORPG-ігри не мають права виглядати ось так в наш час. Кожен раз, коли ти намагаєшся розгледіти хоча б щось позитивне, хоча б в якійсь механіці, ця сама механіка просто накриває тебе порцією лютої крінжі. І от ніби і кількість контенту є, і базові механіки нормальні, але ж яка погана реалізація. Ну і на сам кінець розповім вам про локалізацію. Все було б чудово, аби вона не була зроблена через Google перекладач. І там просто пекельні борошна на кожному кроці. На превеликий жаль, Крінжфол один з небагатьох випадків, коли мені і справді дуже шкода витраченого часу. І свого, і вашого. Напишіть, будь ласка, що ви думаєте про Крінжфол в коментарях, мене завжди цікавить ваша думка, бо моя без вашої нічого не значить. А на сьогодні у мене для вас все, і до зустрічі.